Традиційно багато років поспіль майбутні школярі Рахівщини та Тячівщини, готуючись до 1 вересня, отримують дуже практичні та цінні подарунки. Ранці з усім необхідним канцелярським приладдям. Нині повний комплект для навчання отримали першачки Великобичківської гімназії. Як вже традиційно склалося, ви знаєте, Василь Васильович, щороку наших першачків радує невеличкими презентами, подарунками. Це ранці для першачка з комплектом набору. Тому сьогодні не виняток і цей рік не виняток. Таким подарунком діти безмежно радіють, детально розглядаючи увесь вміст ранцю. Однак щодо майбутнього навчання відповідають коротко. Я не хочу йти в школу. Не стримують радості батьки. Кажуть, дуже приємно усвідомлювати, що ні про них, ні про їхніх дітей не забувають. Перш за все щиро дякуємо Василю Васильовичу Петьовку. Він неодноразово допомагає нашим дітям, допомагає нашому селищу. Ми щиро вдячні за такі чудові подарунки, рюкзаки. За словами вчителів, у подарованих ранцях зібрано все необхідне для повноцінного навчання. Тепер головне 1 вересня усім зустрітися у стінах школи. Ми всі з нетерпінням чекаємо 1 вересня. Сподіваємося, що Бог і все буде нам допоможе, що ми зможемо почати традиційно наш навчальний рік. Діточки будуть здорові і ми зможемо вчитися, як завжди. Поборемо хворобу і будемо сподіватися на краще. Традиційно уже понад 10 років поспіль майбутні школярі Тячівщини та Рахівщини отримують ранці з усім необхідним приладдям за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Так як у нас в селищі Великий Бичків є 4 школи, сьогодні це вже 4-та по рахунку, в яку ми відвідуємо і передаємо вітання разом з подарочками від Василя Васильовича. Ну, загалом сьогодні було роздано біля 140 рюкзачків. Дуже приємно бачити щасливі очі діточок, тому що це для них є символічна посвята в першокласники. Пан Олег додає, отримані ранці сьогодні просто неоцінена допомога для батьків, більшість з яких через карантинну ситуацію залишилися без належного заробітку. Тож сподівається, дітлахам такий подарунок сприятиме хорошому навчанню, а батькам дозволить направити кошти на інші дитячі потреби.